Savoy знову інспектували. Цього разу перевірити, як триває реконструкція історичної будівлі, відправилися обласні депутати. Через резонанс, що вона викликає в громаді, вони створили спеціальну комісію. Разом із представниками адміністративного суду, генпідрядника і обранцями народу за роботами спостерігала і наша Тетяна Орлова. На Савою завершують монтувати дах. Частково без нього історична будівля простояла з минулої осені до початку літа. В Вінницькому апеляційному суді, якому споруду обласні депутати передали в оренду, причиною цього називали відсутність фінансування. Мовляв, держава обіцяла гроші на капітальний ремонт, але так і не дала. Сьогодні дах на Савої власним коштом відновлює генпідрядник. Прохання замовника і вже наша. Погодилися. Ну, я розумію, що іначе через рік, якщо б її не накрити, через рік це приміщення можна буде його загнати бульдозера і розвалити. Наслідки ненакритої зимівлі всередині колишнього готелю видно неозброєним оком. Почорнілі і мокрі стіни вражені грибком. Обдерти їх до цегли порадили обласні депутати, аби скоріше висихали. Комісія облради вирішила перевірити, що зробили орендатори за 4 роки. Це власність територіальної громади і це пам'ятка, місцева пам'ятка архітектури. І в такий довгий час вона приводиться до ладу, що громадськість вже почала турбуватися, і з-за цього була створена наша комісія для того, щоб прискорити цей процес хоча б для осінньо-зимнього періоду, щоб перекрити, щоб не руйнувалася ця будівля. Дах Савою готовий на 80%. Він обійдеться генпідряднику 1 мільйон 800 тисяч гривень. Коли адмінсуд їх поверне, не прогнозують, адже боргує за вже виконані роботи. Скільки суд має заплатити? Сума яка? Біля мільйона. Це за минулий рік. За ті роботи, які ви виконали? Так. А за цей рік? За цей рік все останнє. Все, що зроблено, то все в борг. Після оглядин приміщень депутати порекомендували будівельникам і орендарям укріпити перекриття між поверхами. Грошей на продовження ремонту, щоправда, не обіцяли. В обласному бюджеті коштів нема, з державного бюджету довго ще кошти поступати не будуть. А от міський бюджет – це один із варіантів, який може допомогти в цьому питанні. Нагадаємо, на ремонт Савою у держави попросили майже 30 мільйонів гривень. За версією Forbes, він мав стати одним з найдорожчих, що фінансуються бюджетом. Але після завершення робіт на даху історичної будівлі будівельники з орендарями візьмуть тайм-аут, допоки не знайдуть гроші для продовження реконструкції. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, телеканал Віта.